Молодь творить нове обличчя об'єднаних тергромад. Студенти університету Короля Данила підготували проекти для ОТГ, завдяки яким села зможуть привабити туристів та ефективніше розвиватися. Петро Джугола співпрацював із Переріслянською громадою. Пропонує варіант облаштування паломницького місця поблизу тамтешньої білої криниці, вода якої здавна славиться своєю чудодійністю. Там має бути відпочинкова зона, паркові місця для відвідувачів, і також там має бути місце для паломників, тому що це джерело є святе за легендою, там 1200 років назад пробігала дівчинка, вона була сліпою, і вона впала в ту воду і прозріла. Відповідно, після того це місце згадують в різних писаннях. У Переріслянській громаді ще зберігають перекази старожилів про прощі, які відбувалися до криниці. Нині хочуть відновити суспільний інтерес до цього місця та розвинути паломницький туризм. За переказами людей, значить, на тому місці, до того чудодійного джерела, яке носить назву в народі Біла Кірниця, сходилися люди на прощі, вода з того джерела мала чудодійну силу, але в часи комуністичні, атеїстичні комуністичні часи це джерело було засипано. І зараз, на даний момент, ми хочемо відновити дане джерело, і воно стане десь об'єктом природної, туристичної, культурної спадщини Переріслянської сільської ради ОТГ. З 2018 року студенти університету Короля Данила розробили для ОТГ Прикарпаття 28 ідей. Чимало з них стосується благоустрою території, облаштування дитячих майданчиків і туристичних об'єктів. А щоб знайти кошти на реалізацію проєктів, ОТГ беруть участь у різноманітних конкурсах. Якщо громади проявляють ініціативу і відповідно до пріоритетів того чи іншого конкурсу, ми подаємо ідеї. На сьогодні Вланчинська громада вже першу розробку подала, виграла. На оглядова вежа Вланчинській громаді виграла конкурс, обласний конкурс проєктів. Експерти сподіваються, що співпраця вузу з ОТГ продовжиться, і студенти надалі допомагатимуть розвивати інфраструктуру і туристичні об'єкти у громадах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.